О Богу, сьогодні врочистість, кругом торжество, святкує Україна Христове Різдво, лунають чудові різдвяні пісні, які це щасливі і радість дні. Господь свою милість з небес проявив, любов'ю безмежною нас полюбив, послав свого Сина єдиного в світ, щоб кожному вільний до раю був хід. Ця вість облетіла всі села й міста про дивне народження Спаса Христа, і до нашого краю вона досягла, утіху і радість серцям принесла. Я всіх вас вітаю сердечно з Різдвом, хай повниться дім ваш любов'ю і теплом, хай милість і ласка Господня свята дарує вам сили на многі літа. Нехай Божий мир ваших сім'ях царить, щоб свято й побожно у світі цім жить, щоб світло Христове всім людям нести, Ісусові вірність завжди берегти. Прославмо Месію в це радісний день, халються мелодії дивних пісень, не тільки устами, а серцем своїм. Його прославляймо, достойний бо він. Хваліть Боже ім'я, земля і небеса, які незбагненні його чудеса, яка є велична Господня любов. Він визволив нас від гріховних оков. Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок він світові дав. Заради спасіння твого і мого Христос народився, славімо його. Амінь.